Всім привіт! Знову радий вас вітати на своєму каналі Мир Род Фішинг. Запрошую вас на рибалочку по хижаку, знову на вечірню, але цей раз їду на псьов. Не знаю, що з цього вийде реально, тому що знайомий сказав, що там з берега практично нереально рибачить, заросло все. Але щось якби тягне мене туди. Все ж таки вирішив поїхати подивитися. Якщо вже дійсно там затягло все рослинністю, тоді вже подивимось, як там буде по часу у нас. Можливо, десь переїдемо на якесь озерце. Так що мовчитись позручніше. Всім гарного перегляду. Погнали рибачить. Добрався до псла. Ну, в принципі, такі. Пару підходів я вже побачив. І такі. Ось кувшинка лілії. Можливо, щучка тут десь стоїть. Ну, то що, не будемо гаяти час. Спробуємо щось піймати. Піду збирати снасті. Перед тим, як почну рибачити, хочу привітати сьогоднішнього іменинника. Так би мовити, рибацька розвідка донесла, що сьогодні мого підписника Сані Рижого день народження. Йому виповнюється 15 років. 15 років – це вже якби перві кроки в доросле життя. Так що, Саня, я тобі бажаю робити ці кроки впевнено по життю. Хай фортуна завжди буде з тобою, мирного неба та все на краще. Ну, як кажуть в рибацьких кругах, гарних тобі трофеїв. Ну, в якості подарунку, давай зустрінемось та поїдемо десь порибачимо. Я знаю, що ти шанувальник мого каналу, так що маякуй в коментарях, щось придумаємо. Ще, Саня, добавлю, що гарний тебе товариш, друг у цій рибацькій розвідці. Так що, знай це. Ну, а я з собою на рибалку взяв два комплекти, так як буду пробувати, можливо, окуня якогось виманити. Ну і воблерки, куди ж без них. Вода у пслі мутна. Ну рівень, не знаю, приблизно в межах норми, якщо можна так сказати. Блін, я вже думав. Ні, таке ж є покльовка. Друзі. Ха-ха, я думав, та що ж таке, думаю, зачепився. Потім затихло. А таке ж там щось є.
І що у нас там? Щучка. Чекаю, що зробимо фото і відпустимо тебе. Звісно, що... Ох ти, стій! Звісно, що ми тобі дякуємо за покльовочку. Біжи. Давай рости. Щоб наступного разу ти нагуляла, ну, хоча б кілограм. Чи кажи ти наступного разу, якщо я нагуляю кілограм, то забереш мене. Ну, може й таке. Тут я скривати не буду, що душою кривить. Покидаю облірок. Тут у мене намотаний на шпулю трос 0,25 із Аврори. Так що я думаю, не проблема буде викорчовувати вобліра із лілій, за черету. Ну, звісно ж, коряги можуть перемогти. Є. Який красунчик нас порадував покльовочкою. Отак і держи свій ракез. Держи, держи. Ну, ти прямо голівудський актор. Попозував нам. Дякуємо тобі за покльовочку. Біжи рости. А ти ще попрацюєш. От така історія. Потеряв я свою приманочку після зацепчика. Ставлю атаку. Золотішко. Тож вона б слі працювала, така розкраска. Камера була виключена, бо розрядилась. Я її поставив на зарядку. І була в цей момент якраз покльовочка, зійшов шнурок. А удар був гарний. Так, ти воблерок відпочив уже від трофея. Давай підключайся до рибалки. Відпустка твоя закінчилась. Є. Що це? І зійшло, а потім ще й зачепився за гілочку. Схоже, таке було на щупака. Ні у кого зовсім. Мабуть, розміром з оцей воблер. Ех, мабуть, зараз сполоснусь. Бо води в мене небагато залишилось, забув з собою взяти, допиваю те, що сталося.
жарко. Мабуть, я сполоснусь. Крайній закид, так би мовити, на коня. У-у-у. І кинув прямо аж на остров. У-у-у. Оце тобі і на коня. Ну, так як я казав, тут у мене трос 0,25 з Аврори. Так що можу деревину витягти. Находився сьогодні від душі, трава висока за півдня. Ну така, друзі, вийшла в нас рибалочка. Ви самі напросились, пишете, публікуй як є. В принципі, сьогодні Шнур відмовлявся заряджати камеру, жив своїм життям. Там пару покльовок не попало в кадр. Ну нічого, наступне відео буде якби поярче, я вам обіцяю. Ну а в цьому відео ми вітаємо нашого колегу, рибацюгу Саню Рижого. З днем народження. Ви, будь ласка, напишіть йому в коментарях привітань. Ну, а мені можете встроїти роз'їбімбу за таку рибалку. Ну, нічого. Думаю, можливо, наступне буде з човна. Подивимось, як воно, що до чого. Всім дякую за перегляди. Підписуйтесь, кому цікаво. До нових зустрічей. Слава Україні!